І останній округ – це так само дуже цікавий округ, на якому колись вигравав вибори брат, рідний брат голови облдержадміністрації – це Олег Барна. Скандально відомий на всю Україну. Багато про нього можна говорити, йому треба посвячувати цілу програму. Там Чортківщина, так? Так, цілу програму. Но на сьогоднішній день кандидати такі, можна сказати, непублічні, проти нього висновлені серед всіх партій, серед всіх, навіть від партії Зеленського, Гевко. Це рідний брат, наскільки я зрозумів, Гевка, який приймає участь в Лізі сміху. Мені здається, брат, який приймає участь в Лізі сміху, він би скоріше виграв вибори, ніж брат, який науковець, який очолює там раду підприємства на цьому окрузі. На жаль, йому буде тяжко. Там настільки мало таких кандидатів сильних, які можуть в нього виграти. Чомусь, на мою думку суб'єктивну, все-таки найбільше шансів має пан Олег Барна від колишньої партії ББП виграти ці вибори.